Цими днями музей історії Дніпровського вагонного депо святкує 20-річчя. За цей час тут назбиралось понад 5 тисяч експонатів. Пані Алла віддала депо кілька десятків років. На її очах творилася історія. Каже, збирали інформацію по крихтах. Збирали інформацію около года. Ну, не меньше, потому что надо было в архив, надо было ехать к этим пожилым людям. Во-первых, тут же работали династии, можно было узнать у более младшего поколения, где там кто живет. А в основном молодежь это ездила после работы или в выходной день, и они собирали эту информацию. Серед експонатів і символічний ключ, яким колись відкривали музей. І візочки для пасажирських вагонів, і рейки, і безліч різноманітних інструментів. Зібрані тут матеріали про етапах роботи. Для чого взагалі існує музей? Музей існує для того, щоб зберегти пам'ять о предыдущих поколіннях. Окреме місце в музеї – колекція світлин. На них закарбована історія людей, які працювали чи досі працюють у депо. Це найстарі матеріали, які є в нашому музеї. От те, що тут розположено, і ті люди, які тут запечатлені на цьому стенді, це, ну, будемо так говорити, начало музею. Це документи, яких вже зараз, мабуть, невозможно було б знайти. Частина музейної експозиції – двохосьовий вагон з дитячої залізниці. Ще понад півстоліття тому такі вагони колесили в парку Глоби. Сьогодні це вже історична пам'ятка. Цей вагончик 1954 року побудування. Він будувався спеціально для дитячої залізниці на Дніпровському вагонобудівному заводі. Їх партія була два вагончики, це були вагончики полум'які. Вони мали централізоване опалення від паровозу і електрообладнання. Зараз через карантин музей депо відвідувачів не приймає. Однак після скасування обмежень тут чекають на всіх охочих. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».